14 лютого у світі відзначають найромантичніше свято – День Святого Валентина. За останніми підрахунками, в Україні цього року його святкують близько 85% людей. Закохані кажуть, що цього дня мають ще одну можливість показати свої почуття. Які подарунки найчастіше дарують одне одному у День закоханих, розкаже Аліна Околот. Згідно з опитуваннями, близько 50% дівчат не пробачать своїм коханим, якщо ті забудуть привітати їх з Днем Святого Валентина. Причому багато жінок навіть готові розлучитися зі своїми чоловіками, не отримавши від них подарунка або хоча б одну троянду. Для багатьох жінок цей день це є як такий чекпоінт почуттів з боку чоловіка, і для них вкрай важливо, щоб ці почуття були продемонстровані, але мені здається, що насправді, для багатьох чоловіків цей день є дуже стресовим. День Святого Валентина здавна вважається святом романтики та ніжності. Але от чим здивувати кохану людину? Іграшки, цукерки, одяг чи, можливо, аксесуари – вибір насправді великий. Та вгадати сподобаннями – справа непроста, тож в цьому нам допоможуть експерти. Працівники магазинів, де можна придбати різноманітні подарунки, кажуть, що до топ-5 найпопулярніших презентів входять скерч-картки, цукерки у вигляді валентинок, сюрпризи з побажаннями, м'які іграшки та композиції з квітів у формі серця. Один з найпопулярніших – це є у нас скерч-карти, наприклад, якось ця. Там вони як на побачення або якісь завдання на побажання, щось приємне. Є ще дуже чудові штучки, якщо вони ось такі, це як побажання в баночках. Великою популярністю також у День закоханих користуються польоти на повітряній кулі, вечері в тропічній оранжереї, побачення на даху, поїздки в інше місто чи країну і, звичайно ж, зіроньки з неба. По сюрпризам. В этом году очень часто дарят звезду в подарок. Настоящая звезда в подарок – это когда настоящую звезду называют именем любимого человека. И это все оформляется сертификатом с координатами звезды, где можно ее посмотреть и найти. И найти, что она именно так называется – именем человека. Либо именем пары. І пам'ятна дата. Психологиня Марія Гречаник також зазначає, що у виборі подарунку не варто спиратися лише на тенденції. Я б рекомендувала опиратись на вашу пару, так, на особливості кожного, на побажання кожного, вподобання. Тобто, наприклад, для когось це може бути актуальним догляд там за собою, для когось це може бути хобі, для когось це може бути подарунок, який людина хотіла там вже давно. Тобто, вивчіть, будь ласка, вподобання та побажання вашої половини і опирайтеся на ці побажання. І хоча свято всіх закоханих популярне у всьому світі, проте є країни, де відзначати День Святого Валентина не прийнято або навіть заборонено. Це, зокрема, Саудівська Аравія. Тут День Святого Валентина заборонений на законодавчому рівні, а на тих, хто не дотримується заборони, накладаються великі штрафи. Аліна Околот, Олег Радченко, Аніта Копиленко. Новини «Правда» тут.